утеплити бійців, прикарпатські ковалі взялися і собі готувати вояків АТО до зими. Ще донедавна у цьому цеху і гадки не мали, що виготовлятимуть пічки. Нині ж тут гаряче, майстри призабули про традиційну ковку та й завзяттям вкладають душу у невеликі буржуйки. Для армійців мають одне побажання, щоб ті залишилися живими. Щоб могли в теплі побути, спати в теплі, харчуватися в теплі, щоб могли прийти після служби і віддихнути в теплому приміщенні і відпочитися. Відігрітися від тих всяких вечірніх дозорів. Саме головне, аби були здорові, теплі. Так що їм ще побажати? Аби додому верталися живими, здоровими, ми їх всіх чекаємо. Мобільна практично без диму та швидко нагрівається, бо працює на солярці. На виготовлення однієї такої буржуйки у майстрів йде близько півднини. На схему, як її робити, натрапили в інтернеті та почали експериментувати. Хоча на перший погляд винахід капітана у відставці простий, усього дві труби і форсунка. Та ковалі певні, бійці він точно зігріє. Тепер думають, як ще вдосконалити дивопіч. Дуже проста і легко складається, і не тяжка. Хочемо теж розробити, щоб на цій системі ще можна їсти, варити, ще щось варити, чай, каву зробити собі. Не знаємо, як воно в нас вийде. Буквально завтра ми хочемо то придумати. Думаю, що з нашими людьми, то ми придумаємо по-любому, щоб воно працювало. Щоб можна не тільки грітися, а щось ще і загріти, і висушити, і закип'яти. Та якщо ентузіазму калузьким волонтерам та ковалям вистачає, то матеріалу катастрофічно бракує. На порозі ще й нічні заморозки та холодна східна зима. Тож метал для буржуйок збирають звідусіль і дуже чекають підтримки небайдужих. Потрібна труба діаметром десь 150 міліметрів, щоб вона була товстостінна. Труба тоншого діаметру, яка вже для витяжної труби використовується для димаря. Зараз це дуже необхідна річ, зараз холодно. І просто подумали ми, що наші вояки, які знаходяться зараз на блокпостах, які змушені ночувати серед ночі, ночувати під відкритим небом, коли температура опускається нижче нуля, а нас чекає взагалі ще зима і не знати, яка вона буде. Три подібні печі калушани уже відправили на Східний фронт, а буржує, кажуть, треба у рази більше, бодай по одній на кожний блокпост. Відтак чекають на ініціативу і від інших волонтерів.